Одеський губернатор Максим Куци вибачився перед усіма журналістами. Він запевнив, що поважає цю професію, завжди радий спілкуванню з представниками ЗМІ і відкритий до діалогу. Проте у скандалі з журналістами телеканалу «1+1», коли губернатор викликав нацгвардійців, щоб не відповідати на незручне питання, єдине, що збентежило Куцого – своя занадто емоційна реакція. Натомість губернатор зізнався, що сам запросив журналістів до свого режимного кабінету, просто розраховував, що спілкуватимуться лише на тему коронавірусу. Це було дійсно запрошення з мого боку, але я не давав згоди на відеофіксацію. Більш того, ця відеофіксація відбувалась на особистий мобільний телефон. І коли я це побачив, я запропонував зупинити зйомку, тому що в будь-який момент, я можу зупинити зйомку, як і будь-яка інша особа. Ви знаєте, що я взагалі-то спокійна людина, і ну, я вибачаюся таку емоційну реакцію на цьому відео. Але ви побачили це відео, яке було обрізане та знято з невідомих мені мотивів і є провокаційним. Згадати, яким саме документом регламентована режимність кабінету губернатора, Максим Куций обіцяв пізніше і попросив не спекулювати на цій темі.